Різдвяний перформанс за історичними мурами. Територію палацу Потоцьких сколихне чергова мистецька акція. Стартує вона невдовзі після Нового року, а саме 4 січня о 20:30. Представники ініціативної групи анонсують, це буде музичний детектив за участю Ірми Вітовської. Відбудеться за твором «Кіт у кедах» такий різдвяний детектив з гуртом «Шопенгауер». Я думаю, що це дуже цікава штука. На сьогоднішній день це в Києві вже відбувається, в приміщеннях. А ми знову хочемо черговий раз якось освятити цю територію такими цікавими подіями. Запрошуємо всіх мешканців міста в ці вже новорічно-різдвяні час прийти сюди до нас і знову ж таки відпочити, насолодитися мистецтвом. Учасники ініціативної групи втішені тим, що вже мають юридичний статус, адже зареєстрували благодійний фонд «Комплекс палацу Станіслава Потоцького» з брамами. Тепер мають більше інструментів, щоб залучати грантові кошти та вести переговори з владою і власником. Оскільки нас сюди запускають, то власник готовий до діалогу, і ми будемо планувати і думати над те, щоб в тому чи іншому форматі палац був переданий громаді міста. Та передусім активісти хочуть ретельно дослідити територію палацу, адже підозрюють, що тут можна відшукати чимало археологічних цікавинок. Територія є зовсім не досліджена. Ні історично, ні археологічно, ні реставраційно чи архітектурно. Тому в першу чергу, щоб ніхто не думав, що зараз от тільки десь щось появиться, відразу хтось щось буде тут замальовувати стіни чи щось добудовувати, перебудовувати. Мова йде зараз в першу чергу зробити грамотні і правильно, так як є і з точки зору закону, і з точки зору археології і реставрації, зробити комплекс науково-практичних досліджень і обстежень. Взагалі ж у планах ініціативної групи перетворення території палацу на великий арт-центр, який об'єднає різноманітні мистецькі події, майстер-класи, кінопокази і вистави. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.